Шановні замовники, у нас ви можете придбати тканеві рулети, не виходячи з дому, по телефону. Для цього вам потрібно зробити перше – фото загальний вид вікна. Друге – фото місце, де забивається штапік по ширині. Третє – фото місце, де забивається штапік по висоті. Разом із вами ми підберемо тканину і визначимо вартість замовлення. Доставка до 30 км у нас безкоштовна. Оплата за товар ви здійснюєте після того, як буде здійснена доставка. Також можемо відправити ваше замовлення новою або Укрпоштою. Маємо широкий вибір вхідних і міжкімнатних дверей, металопластикових вікон із профільних систем ВДС, РХУ, ВККБЄ та інші. Якщо зацікавились, чекаємо на ваші прорахунки за телефоном 067-473-6601 та номер телефону Viber 063-755-0315. Для жителів Смілянського та Черкаських районів діє акція «Потрійна вигода» – безкоштовний замір, безкоштовна доставка, безкоштовний демонтаж.